Бути чи не бути відключенню користення від централізованої системи опалення? Що для цього потрібно і чим це може обернутися для міста? Поговорити про це і не тільки запрошує мешканців на громадські слухання міська влада. Слухання проходитимуть 4 червня о 15-й годині у міськвиконкомі. Тема серйозна та хвилююча, тому важливо, аби громадські обговорення відбулись продуктивно, аби голос кожного був почутий. На слуханнях будуть присутні представники влади міста, керівники установ та організацій, в тому числі комунального підприємства, теплозабезпечення, а також запрошено технічних фахівців, докторів наук, проєктантів з Києва. Прийдіть, вислухайте, вискажіться, почуйте думку, але я прошу, щоб це була фахова розмова, щоб це була не якась, ну, не було якесь таке, аби поговорити, а перед тим, як іти, людина повинна розуміти, що вона конкретно хоче. Починаючи з 21 травня у місті проводитимуться збори з мешканцями багатоквартирних будинків за місцем проживання щодо вивчення громадської думки про перехід на індивідуальне опалення. Ця тема останнім часом на слуху, оскільки, вважає Леонід Якубовський, стала об'єктом передвиборних ігор. От такі не зовсім адекватні, можливо, не зовсім чесні діячі, яких сьогодні роздають величезні обіцянки – для того, щоб скористатися цими обіцянками в момент виборів, вони їх не зможуть виконати, не змінивши закон. Метою активістів, які піднімають тему опалення, є добитись можливості для кожної людини довільно відключатись від послуг теплозабезпечення та опалювати або не опалювати своє житло на власний розсуд. Однак предоставити таку можливість, за словами Леоніда Якубовського, міська влада не може, оскільки від 2007 року забороняє законодавство України. Відповідно до нормативно-правових актів, відключитись від централізованого опалення можна тільки колективно, всім будинком, а не окремими квартирами. Ще один варіант – відмовитись від послуг теплозабезпечення всім містом. Тоді під запитанням лишається комфорт тих городян, які не мають коштів, аби перейти на індивідуальне опалення. А ще й школи, дитячі садочки, лікарні та немалий штат працівників теплозабезпечення, які залишаться без роботи. Ми повинні розуміти, що ми не можемо діяти, як тільки от я хочу, тому що ми живемо в суспільстві. І в суспільстві є люди, яким щось влаштовує, яким щось не влаштовує. Хтось уже поставив собі автономне опалення, закон дозволяв це робити до 2007 року, і він це поставив. Хтось відключився і до сих пір нічого не поставив, і він наносить збитки своєму сусіду, тому що він не обігріває кімнату, і будинок десь гріється, десь не гріється, і це в кінці кінців приводить до того, що будинок потихесеньку руйнується. Про те, що кожен має право вибору – хочу ставлю котел, хочу не опалююсь взагалі – голосно кричать активісти. На що Леонід Якубовський відповідає, посилаючись на багаторічний досвід практики подібної демократії в нашій державі. Досвід виявився негативним, тому у результаті з'явились ті законодавчі акти, які сьогодні забороняють персональні втручання у систему опалення. Я хотів би, щоб оце наші користенці зрозуміли. Зрозуміли те, що ніхто не хоче їм заважати, ніхто не заперечує проти того, щоб користенцям зробити щось краще, яким то буде вигідно. Але ми маємо думати про всіх людей зразу. І оці громадські слухання, я хотів би, щоб вони були проведені і для того, щоб зрозуміти, що ж точно хочуть користенці. Не 10-12 чоловік, які ходять і заробляють, як я кажу зараз модне слово, політичні дивіденди. Ні. А щоб дійсно зробити так, як хочуть люди, щоб їм було зручно. От для цього покликані бути громадські слухання. Отже, всі небайдужі, активні і свідомі городяни запрошуються до конструктивної бесіди, аби вирішити разом, що робити з опаленням. Громадські слухання відбудуться 4 червня о 15-й годині у великій залі міськвиконкому.